Біля Шепетівської центральної районної лікарні майже тисячний натовп. У цей день тут прощаються із завідувачем хірургічного відділення 54-річним Володимиром Горлюком. Чоловік наклав на себе руки, застрелившись з рушниці. Він був надзвичайно чудовою людиною, щирим, добрим, чуйним, надзвичайно талановитим хірургом. Більше 20 років у лікарні, більше 10 на посаді заввідділення, сотні складних операцій, відзнаки МОЗ, звання «Найкращий лікар Шепетівського району 2011 року». Володимира Горлюка називають хірургом від Бога. І колеги, і вдячні пацієнти. Кажуть, люди приїздили лікуватися у медика навіть з інших районів. Чому знаний медик на злеті кар'єри вкоротив собі віку? Однозначної відповіді колеги не дають. Це дуже велика несподіванка, тому що ще місяць назад ми проводили велику нараду, в нього було дуже багато планів, він виступав, звертався до мене за допомогою поновити обладнання. Трагедія сталася ось у цьому гуртожитку Шепетівського медучилища. Там Володимир Горлюк мав власну кімнату. Да, лікаря знала, дуже хороший лікар. Його всі в Шепетівці знали. У гуртожитку Володимир Горлюк жив разом зі співмешканкою. У той фатальний день жінка не змогла потрапити до кімнати та змушена була просити допомоги у сусідів. Разом вони і знайшли вже бездиханне тіло та викликали поліцію. Було виявлено труп даного чоловіка, поруч з яким знаходилася його власна мисливська рушниця. Був залучений судово-медичний експерт, огляд на місце події, труп направлено на розтин. Вилучено рушницю, будь-яких слідів, які б свідчили про насильницьку смерть, виявлено не було. Правоохоронці розглядають різні версії самогубства. Серед причин – негаразди в особистому та професійному житті. Кажуть і про ймовірні проблеми зі здоров'ям. Можливо, щось пов'язане з якимись хворобами, що також перевіряється. Можливо, людина в собі закрилася, не хотіла щось розказувати. Можливо, проблеми були на роботі. Також такі версії перевіряються, оскільки з пояснень знайомих і, відповідно, самої співмешканки вказують, що чоловік в собі замикався вже неодноразово. Мисливська рушниця марки «Сімсон», з якою лікар вистрілив собі в груди, була офіційно зареєстрована. Дозвіл на неї діяв до 2017 року. У Шепетівському відділі поліції відкрили кримінальне провадження за 115 статтею Кримінального кодексу. Проте сумніватися у версії самогубства підстав наразі нема. Світлана Русіна, Андрій Лазарук з Шепетівського району для інформаційного випуску.